Хмельницький район, Червона Балка. Посеред природоохоронної зони купи сміття полишені безвідповідальними відпочивальниками. Щоб виправити це і очистити довкілля, містяни вийшли на масштабну акцію «Ековікенд-2020». Одна із учасниць, Марина, вже не вперше бере участь у подібних екозаходах. Хто, як не ми, можемо допомогти поубирати мусор. Ну, я думаю, вони дуже важливі для того, щоб наші люди цінили екологію, не мусорили, слідили за собою, приучали дітей к організації, к любові, к природі, ко всьому живому. Корисна справа, красива місцевість з багатою історією, гарна компанія «Ековікенд» зібрав близько сотні криворіжців. Першим етапом акції стало саме прибирання ландшафтного заказника. Разом зібрали зо 30 мішків побутового сміття, полишеного після пікніків в цій мальовничій балці. Сама локація була обрана не випадково. Організатори хотіли об'єднати прибирання і активний відпочинок учасників із знайомством з колоритною місциною. Ця територія є унікальною, тому що дуже тут природньо сплелися і промисловість, і природа, тому що поряд з Червоним мостом знаходиться балка Північна Червона. Це ландшафтний заказник, природоохоронна територія і рослинність унікальна, червонокнижні рослини, і геологічна будова. Після продуктивної роботи прийшов час приємних бонусів, походних частувань кашею просто з вогню та спортивно-навчальних тренінгів. Сміття позбирали, каші попоїли, тепер можна і стіну підкорити, адже однією з привілегій цієї акції є майстер-клас зі скалолазання. Учасники змогли піднятися на стіну для скалолазіння за вишки у 30 метрів. Звісно, все під пильним наглядом інструктора-професіонала. Скалолази стали одним із ініціаторів екоакції і радо запропонували волонтерам таке екстремальне заохочення. Я рад, звісно, що в нашому місті, на базі наших місця тренувань на скалодромі Красний Уст, состоялась така акція, і люди мотивувалися і прийшли самостійно к нам. Не всі можуть добратися сюди самостійно і прийти чисто так полазити, тому що всі бояться. Ну, під такі акції вони можуть прийти і попробувати, і посмотрети зі сторони. Серед постійних партнерів подібних корисних проєктів – зелений центр «Метінвест». Спілка не залишилась осторонь і цього разу. Забезпечила учасників водою, інструментами для прибирання та організувала машини, які вивезли сміття. Зелений центр «Метінвест» завжди підтримує екологічні ініціативи, оказує допомогу і криворожанам, і общественним організаціям, і по благоустройству, і по зелененню території. Ці акції дуже потрібні, тому що вони дають можливість сконцентрувати внимание, что красивые места, они рядом, не нужно куда-то ехать для того, чтобы получить удовольствие от красот природы, они рядом. И такие акции объединяют, они повышают экологическую культуру. Організатор сподівається, що містяни ставитимуться до природи і своєї поведінки більш відповідально. У заказнику встановили сміттєві баки та огородження, що не дадуть їздити автівкам по заказнику. Все, щоб природоохоронна територія лишилася максимально незайманою та чистою. Валерія Заярна, Микита Бондаренко, «Перший міський».